події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Моторошне ДТП під Одесою. На трасі зіштовхнулися маршрутка та бензовоз. Що відомо про постраждалих? Бюджетники без грошей. На Закарпатті освітянам та медикам вже кілька місяців затримують зарплати. Хто винен? Ні фемициду. В Іспанії тисячі людей мітингували проти домашнього насильства. Як захистити жінок? Моторошне ДТП під Одесою. 9 людей загинули під час зіткнення вантажівки та пасажирського мікроавтобуса. Усі подробиці відомі на цей час у нашому матеріалі. Аварія сталася близько 2 години по обіді біля села Прилиманське у передмісті Одеси. Лоб у лоб зіткнулися автоцистерна, що перевозила олію, та рейсовий мікроавтобус із пасажирами. Серед тих, хто був у маршрутці, на місці загинули 3 жінки та 6 чоловіків, зокрема й водій. Ще 3 пасажирів у край тяжкому стані ушпиталили. В лікарні і водій вантажівки. З ним спілкуються слідчі. Внаслідок даної події загинуло 9 осіб, ще 4 особи госпіталізовано до лікувальних закладів, де надається допомога. На даний час проводиться огляд місця події, де працює слідча оперативна група. Наразі встановлюють особи загиблих. Відомо, що це люди віком до 40 років. Вони їхали у маршрутці з району до Одеси. Маршрутне таксі номер 52 курсує з селища Велике Долинське, це 10 кілометрів звідси, до міста Одеси. Тому можемо тільки здогадуватись, хто знаходився в вказаному маршрутному таксі. Крім того, місцеві чиновники спростували інформацію про те, що маршрутка була переповнена пасажирами. Ну, ви ж бачите, всього 9 і 3, ну, це не переповнений маршрутне таксі. Якби було більше, то, звичайно, ми б мали б більш тяжкі наслідки. Навіть попередні причини аварії правоохоронці поки не називають, аби не робити передчасних висновків. Олексій Котов, Ігор Михоношин, подробиці, телеканал «Інтер». 4 людей загинули в американському штаті Юта. Там перекинувся автобус з китайськими туристами. Ще 26 травмовані. З них 5 у критичному стані. За попередньою версією, спричинив ДТП водій. Він не впорався з кермуванням, і автобус вилетів на узбіччя. Надати необхідну медичну допомогу постраждалим вдалося не одразу, бо майже усі вони розмовляли китайською. Тож знадобився час, аби знайти перекладача. Ще одна серйозна ДТП сталася в Одесі. Автомобіль в'їхав у натовп людей, які протестували проти будівництва нової висотки. Усі деталі знають наші кореспонденти. Аварія сталася на вулиці Корольова в Одесі. Протестувальники перекрили дорогу, але зненацька один з автомобілів, не зупиняючись, поїхав прямо на людей. 2 отримали травми. Це учасниця акції та співробітник поліції, який забезпечував порядок. У нього відкритий перелом ноги. За кермом автівки була жінка. Чому вона скоїла наїзд, невідомо. Момент ДТП потрапив в об'єктив нашої камери. Територія, де повинен бути встановлений соціальний об'єкт по договору. Дорогу місцеві жителі перекривають вже втретє за останні 2 тижні. Причина – ось ця ділянка у спальному районі, де раніше був дитсадок. Люди кажуть, комерсанти будують тут житловий комплекс. Висота будинків 16 та 24 поверхи. Впритул до їхніх осель, школи і дитячого садка. І стверджують, проєкт розроблений з порушеннями, тож дозвіл на будівництво має бути скасований. Согласно зонінгу і кінплану, ця територія не предназначена для будівництва жилих домів. Ми просимо власті, требуємо, щоб вони обратно отозвали цей земельний участок і встановили дитячий сад, який так необхідний. Разом з тим у компанії забудовника розповідають, це буде лише 16-поверховий будинок з підземним паркінгом, офісними та торговими приміщеннями. Щодо звинувачень з боку жителів району, кажуть, документацію узгодили всі інстанції, тож чому не будувати? Там не нарушені санітарні, там не нарушені пожежні норми, там не нарушена інсоляція. Ми нігде нічого не нарушили. Ми отримали всі документи, які предусмотрені діючим законодавством. Утім, після масових протестів міська рада звернулася до Департаменту архітектурно-будівельного контролю Одеської області з проханням усе ж перевірити документацію. Якщо департаментом буде виявлене порушення при наданні містобудівних умов та обмежень
і вони будуть скасовані, це є підставою для скасування дозволу на виконання будівельних робіт. Результати перевірки стануть відомі найближчими днями. Що ж до жінки-водія, яка в'їхала в натовп, то їй доведеться відповідати за свої дії перед законом. Поліція відкрила проти неї кримінальне провадження. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Апаратуру для прослуховування у власному кабінеті виявив директор Державного бюро розслідування Роман Труба. Про це він повідомив у соцмережі. Глава ДБР зазначив, що устаткування було професійно вмонтовано у вентиляційну систему. Хто і з якою метою вів стеження, зараз з'ясовує слідчо-оперативна група. Очільник Держбюро не виключає, що до цього можуть бути причетні політики, проти яких ДБР веде провадження. Нагадаю, у справах фігурує і колишній глава держави Петро Порошенко. На цьому тижні за клопотанням детективів ДБР суд арештував майно заводу «Кузня» на Рибальському, який раніше належав п'ятому президенту. Під стінами Міністерства охорони здоров'я пройшла акція протесту. Студенти та співробітники Одеського національного медичного університету вимагали виплатити заробітні плати та стипендії. Хто винен у затримці грошей, більше розкаже Олена Логінова. Припинити на виплати зарплат та стипендій. З такими плакатами до Кабміну приїхали співробітники та студенти Одеського національного медичного університету. Вони стверджують, що сидять без грошей вже восьмий місяць поспіль. Сотрудники этих клиник не получают зарплаты, студенты не получают стипендий, даже выпускники, закончившие вуз, ушли и не получили стипендий, положенных им по закону. Не получают финансирование клиники по медицинским препаратам, которые необходимы пациентам, по питанию пациентов, и ничего не происходит, движения нет никакого. На думку протестувальників, гроші не виплачують через конфлікт вишу із Міністерством охорони здоров'я. Суперечка тягнеться вже півтора року. Вона розпочалася після того, як колишня очільниця МОЗу Уляна Супрун звільнила ректора Валерія Запорожана. Однак колектив обурився і обрав свого виконуючого обов'язки. У відповідь очільниця МОЗу заблокувала фінансування навчального закладу. Прежнее руководство министерства, Супрун, Винчевский, не подписывали смету на 2019 год. Сейчас сентябрь заканчивается, до сих пор смета не подписана. Ремонты не сделаны, отопление не подчинено к отопительному сезону. И люди поставлены просто на колени, на грань выживания. Требования к господину премьер-министру, к министру здравоохранения подписать смету на 2019 год, бюджет вуза. И назначить выборы, это прерогатива министерства, назначить выборы ректора. Нове керівництво МОЗу обіцяє взятися за вирішення проблеми вже у понеділок. В понеділок до вузу приїздить фактично бухгалтерська місія, яка має перевірити документи і отримати повністю смету іменно на виплату стипендій зарплат. Саме лише з виплати зарплати стипендій. Вони повертаються сюди, міністерство виплачує. Це перший крок до того, щоб розблокувати роботу вишу. Далі, знову ж таки, всі конфліктуючі сторони за стіл, колектив за круглий стіл і політично вирішуємо всередині розблокування роботи вишу. Якщо бюджет не підпишуть, люди обіцяють протестувати і надалі, навіть облаштувати біля МОЗу намети. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Сотню людей затримали не у Парижі. Так завершилася чергова акція протесту жовтих жилетів. Поліція застосувала проти мітингарів сльозогінний газ. Затриманим загрожують штрафи. Нагадаю, протести тривають у Франції вже майже рік. Вони розпочалися через збільшення цін на пальне. У мітингах брали участь сотні тисяч людей. Тепер вони вимагають знизити податки та провести децентралізацію влади. Я не знаю, що потрібно робити, аби уникнути арештів. Адже ми не вчиняємо актів вандалізму, поводимося мирно. Але співробітники поліції увесь час нас штовхають. Напруження зростає і, зрештою, ситуація виходить з-під контролю. І ось тут вони кажуть, це винні жовті жилети. І щоразу ми потрапляємо у цю пастку. Неспокійно і у Гонконгу. Поліція знову застосувала проти мітингарів сльозогінний газ. Протести тут тривають вже третій місяць. Люди вимагають відставки глави автономії, демократичних виборів та покарання правоохоронців через надмірне застосування сили. Цього разу учасники акції спалили китайський прапор на знак протесту проти намагань Пекіну придушити свободи у Гонконгу.
Влада пропонує обрати з-поміж нас 150 людей, з якими вестиме діалог. Але як вони будуть їх вибирати? Я не впевнена, що це будуть за люди, та чи дійсно вони представлятимуть наші інтереси. Я не знаю, як це допоможе покращити ситуацію, навіть якщо ті обрані представники ознайомлять з нашими вимогами. Адже влада може це послухати, але врешті нічого не зробить. Тож виходити щоразу на акції протесту – це найправильніший та найдієвіший засіб. Жінки проти фемісиду у Мадриді пройшла масова акція протесту проти гендерного насильства. Від початку цього року в країні від рук чоловіків чи колишніх партнерів загинули більше 40 жінок. І це ще один з найнижчих показників у Європейському Союзі. Тетяна Логунова продовжить. На центральній площі Мадрида тисячі людей. На акції проти домашнього насильства переважна більшість жінки. Жінки не повинні помирати. Як жінка, я не могла не прийти. Кожен має бути тут, щоб нарешті ми добилися гендерної рівності. Це боротьба за наше майбутнє. Щороку влада Іспанії оприлюднює сумну статистику. Називає кількість жінок, які загинули від рук своїх чоловіків або колишніх партнерів. Від початку цього року жертвами домашнього насильства вже стали 42 жінки. Іспанія при цьому вважається країною з порівняно низьким рівнем домашнього насильства. У Європейському Союзі є держави, де ситуація значно гірша. Це, наприклад, Франція та Німеччина. В цьому році у Німеччині і Франції від рук нинішніх або колишніх партнерів загинули більше сотні жінок. Тобто вбивства ставалися кожні 2-3 дні. У Німеччині активісти вимагають використовувати у кримінальній статистиці поняття «фемінцид» і вжити негайних заходів для захисту жінок. У Франції уряд вже виділив на боротьбу з домашнім насильством 5 мільйонів євро. На ці гроші створять додаткові місця у спеціальних центрах для жінок, які потребують допомоги. Планується також відкрити єдину гарячу телефонну лінію і розробити ефективний протокол оцінки загрози, який допоможе поліції попереджати акти насильства. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Напередодні мільйони людей взяли участь у глобальному кліматичному страйку. Акція пройшла у майже 150 країнах світу та стала наймасштабнішим протестом в історії. Активісти закликали уряди своїх країн вжити заходів для боротьби із кліматичними змінами, які спричинила людська діяльність. Демонстрації стартували з Австралії. Там учасники страйку вийшли на вулиці у понад сотні міст, включно із мегаполісом Сіднеєм та столицею Канберою. Люди закликали уряд зменшити викиди парникових газів в атмосферу. Потрібно припинити пошуки політичного зиску та об'єднатися, адже кліматична криза стрімко наближається. У нас обмаль часу. Ми маємо модернізувати економіку, щоб вона більше не залежала від вуглецю. Сотні мітингів прокотилися і Європою. Найбільші – в Чехії, Німеччині, Польщі та Британії. На іншій півкулі – один з наймасштабніших мітингів відбувся у Нью-Йорку. Там, у Манхеттені, на акцію протесту вийшли 300 тисяч людей. Поліції Нью-Йорка довелося перекрити ледь не весь район, включно із входом на Бруклінський міст. Перед активістами виступила школярка зі Швеції Грета Тунберг. Саме вона стала ініціаторкою кліматичного руху і протягом минулого року організовувала щотижневі демонстрації під назвою «П'ятниці за майбутнє», мета яких – закликати світових лідерів активізувати свої зусилля щодо боротьби зі змінами клімату. Люди вийшли на кліматичний страйк на усіх континентах, навіть в Антарктиці. Тепер увесь світ дивиться на лідерів країн. У них є шанс показати, що вони можуть об'єднатися заради майбутнього. Ми змусимо їх почути нас. Чи почули, дізнаємося наступного тижня на кліматичному саміті ООН, в якому візьмуть участь лідери країн з усього світу. Рятувальники з усієї України з'їхалися до Києва. Не все заради того, аби взяти участь у змаганнях. Бачила їх Галина Якушко. Більше сотні рятувальників у центрі Києва. Вони приїхали сюди з усієї України та навіть з-за кордону – Польщі, Литви, Білорусі. На щастя, не гасити пожежу, а відточувати знання та вміння. Тут проводять змагання вогнеборців. Тут не спортсмени, тут дійсні рятувальники, які працюють. І всі вправи, які показуються під час проходження всієї естафети, це всі вправи характерні для роботи наших рятувальників. Вони всі ці вправи, ну це не вправи, а ці види вправ, які тут показані. Вони
цим користуються під час рятування людей і ліквідації надзвичайних ситуацій. Дістатися на четвертий поверх, влучити струменем води у ціль та перенести 80-кілограмового манекена – це ще не всі завдання, з якими мають на швидкість впоратися вогнеборці. Поряд на службу вступають чотирилапі помічники. Ці цуценята стануть вірними співробітниками Державної пожежної служби. З їхньої допомоги рятувальники шукатимуть людей під завалами та навіть знешкоджуватимуть вибухівку. Їх супроводжується досвідчений лабораторний ретривер-тюня, яка спеціалізується на пошуку у природному середовищі. На плат чотирилапих виводять їхні колеги, вже професійні рятівники собаки. У пащі тримають спеціальні жилети. За командою кінологів передають їх для вручення. Новопризначенців урочисто вбирають в спецодяг. Сьогодні ці малюки отримали свій перший форманий одяг. І він символізує не лише приналежність до Державної служби України за звичайні ситуації, а й довіру та надію на безпечне майбутнє для кожного українця. Це лише посвята. Цуценята мають наполегливо вчитися, щоб у віці півтора року успішно скласти іспит. Поряд близько сотні новеньких спецавтомобілів передає рятувальникам Міністерство інфраструктури України. Вони обладнані, за останнім словом, техніки. Всередині гідравлічні інструменти для витягування потерпілого з розтрощеного авто, засоби реанімації, балони з киснем. 31 автомобіль такого класу, 30 автомобілів з середнього, або це легкий клас, середнього класу на базі Volkswagen і 20 автомобілів на базі от Renault Duster такого типу. Це лише в цьому році. Запрацювала державна програма безпеки на дорогах. Ця державна програма фінансується 5% державного дорожнього фонду. В цій державній програмі закладені всі елементи, сегменти, заходи по забезпеченню безпеки дорожнього руху. В тому числі є сегмент, який стосується виключно Державної служби надзвичайних ситуацій. Для наших рятівників було передбачено закупівля. Фахівці кажуть, такі автомобілі більш маневрені, ніж великі рятувальні машини, тож до місця аварії зможуть дістатися швидше, а це допоможе врятувати більше життів. Галина Якушко, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Потерпілі від обвалу будинку у Дрогобичі не отримують нові квартири. Людям компенсують втрачене житло грошима. Нагадаю, ніч на 28 серпня у багатоквартирному будинку в Дрогобичі стався обвал. Тоді загинули 8 людей. Як оцінили збитки потерпілих, коли вони отримують кошти, дізнавалася Христина Гашенко. Будинок, в якому сталася трагедія, обгородили парканом. Крізь шпарини видно на вцілілих дверях під'їздів замки. Поруч чергують силовики. На територію нікого не пускають. Тиждень тому суд наклав арешт на будинок. Він аварійний і в будь-який момент може обвалитися один із під'їздів, запевнили надзвичайники. Щоб відселені мешканці могли забрати свої речі з квартир, треба укріпити будівлю. Ми звернулися за дозволом до слідчого, щоб зайти в будинок, забрати своє майно. Минулого тижня, середа, четвер, п'ятниця, мешканці нашого будинку писали заяви на ім'я міського голови. Ми ці заяви всі зареєстрували в загальному відділі в міській раді. Однак на сьогоднішній день відповіді немає нікому. Частину своїх речей Андрію вдалося забрати у перші дні після трагедії. Його разом із дружиною та п'ятимісячною дитиною відселили у гуртожиток. Обдерті стіни, стара сантехніка та пліснява у вбиральні. У таких умовах молода сім'я живе майже 3 тижні. Зайти до кімнати гуртожитку сьогодні комендант не дозволяє. Тут мені заборонили строго настрою замдиректора і сказали нікого не пускати. Чому? Я не буду ніяких коментарі давати. Тож з Андрієм ми спілкуємося на вулиці. Чоловік каже, з гуртожитку давно б з'їхав, однак грошей на оренду житла наразі немає. У міськраді обіцяли компенсувати витрати, однак наразі це лише обіцянка. Як я маю йти шукати, чи батьки, чи дружина, якщо ми не знаємо, на чому ми стоїмо? Немає отих коштів. От, наприклад, я знайду квартиру за 3 тисячі, а вони там чи за 4, а вони дадуть 2,5. І як я з людиною домовлятися? Гроші будуть, запевняє мер Дрогобича. До кінця наступного тижня людям на банківські рахунки перерахують від 2 до 5 тисяч гривень. Сума залежить від кількості зареєстрованих людей у квартирі. А ще 64 сім'ї з держбюджету отримують компенсацію за втрачені помешкання. Скільки квадратних метрів? За квадратний метр, скільки в Дрогобичі є риночна ціна покупки квартир на вторинному ринку? Не щоб доробляти там ремонти, робити або ще, а щоб готове приміщення було. І по цьому буде компенсовуватися. Помножиться квадратні метри, скільки людина мала в себе власності, і помножиться і буде компенсовуватися таким чином.
Майже 60% будинків у Другобичі потребують невідкладного ремонту, тож купувати в них квартири люди не хочуть. Ну, за такі гроші хіба що от знов хрущовка, розумієте? І просто страшно, бо може повторитися знов те ж саме. Не хотілося б просто того прожити, то все. Але хоч би то дали, як то кажеться, знаєте, в нашій владі. Гроші на нові квартири люди отримають до кінця жовтня, обіцяють у міськраді. А до початку грудня з аварійного будинку зможуть забрати свої речі. Тим же, кому не дозволять зайти у свої помешкання, збитки компенсують. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Медики і освітяни без зарплат. У Воловецькому районі на Закарпатті вже кілька місяців люди вчасно не отримують зароблені гроші. Хто цьому винен і як вирішити проблеми місцевих жителів, розбиралася Мар'яна Мартин. Більше як 11 років Марина Веклич працює вихователькою в дитсадку села Підполоздя. І вже третій рік поспіль зарплату отримує із затримкою. Досі жінці не заплатили за серпень, аби прогодувати власних дітей. Чоловік Марини поїхав на заробітки. Маємо вдома також діток, треба й комунальні платити. Але, на жаль, якось так виходить, що приходиш на роботу і сумно, і жаль. Подумає про те, щоб переїхати із Жденієва й Михайло Цап. У школі, де він працює водієм, аналогічна ситуація. Другий місяць без зарплати. Ми виходимо своєчасно, виконуємо свої обов'язки, а влада не виконує свої обов'язки. І так чекаємо з дня на день, сесії на сесію, нам мають виплатити обіцянками. Директор школи каже, наразі не отримують вчасну зарплатню технічні працівники, а це 20 співробітників. Педагогічні працівники отримують регулярно заробітну плату, оскільки ми фінансуємося з державного бюджету. Трошки у нас проблема із технічним персоналом, в зв'язку з тим, що йде фінансування з місцевого бюджету і не вистачає коштів. І така ситуація у всьому Воловецькому районі. Щоб виплатити всім освітянам зарплати, необхідно понад 5 мільйонів гривень. Наразі є тільки один. 8 сільських рад себе не забезпечують заробітною платою. Ми, обласна державна адміністрація, обласна рада нам допоможуть садочкам. Спрямують 2,5 мільйона. Ми починали свій рік з потребою. 28 мільйонів нам не вистачало при формуванні бюджету. І от ми потихеньку спрямовуємо всі кошти, які тільки маємо, спрямовуємо на заробітну плату. І якщо проблему освітян обіцяють вирішити, то ситуація із медиками Воловеччини складніша. Їм заборгувала держава. І район допомогти не може. На сьогодні у нас 70% серпня не проплачено, що складає 1 мільйон приблизно 400 тисяч гривень. Це вже п'ятий рік, отак відколи медична субвенція, у нас назавжди заборгованість. Районні керівники вже звернулися до обласних депутатів. До кінця місяця обіцяють виплатити зарплати освітянам. Якщо ж кошти залишаться, то розрахуються із медиками. Однак у листопаді заборгованість швидше за все знову зросте. Як вирішити проблему раз і назавжди? Тут наразі не знають. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. В Ізраїлі проходить міжнародний ярмарок стартапів. Це своєрідний ринок, де можна купити компанію або ідею. Головна мета – звести продавців-розробників нових технологій та покупців-інвесторів. А для пересічних глядачів технологічні новинки демонструють прямо на вулицях міста. Більше розкаже Антон Годліб. Стара залізнична станція Тель-Авіва зараз коштує дуже дорого. Це якщо порахувати вартість представлених тут на виставці інноваційних технологій компаній. Тут їх десятки, від гігантів на зразок Яндекса або Амдокса до зовсім крихітних бізнесів, які розробляють якусь цікаву програму для смартфонів. Це свого роду фестиваль стартапів. Ми беремо ідею і перетворюємо в зручний для користувача додаток для смартфону. У нас є відділ розробників, які відповідають за веб-розробки. Окремо команда займається мобільними аплікаціями. Справа рухається, кілька наших продуктів вже цілком успішно конкурують на ринку. Ізраїль – світовий рекордсмен за кількістю стартапів на душу населення. Із десятків таких новонароджених компаній успіху досягає одна. Утім, щороку це приносить мільярдні угоди. Зараз в країні дуже популярно наймати на віддалену роботу програмістів з України через їхній високий професіоналізм. Сьогодні тут представлені найрізноманітніші напрямки бізнесу – від мистецтва до електроніки, навіть військові розробки.
Головна мета виставки – привернути увагу простих людей до цієї сфери, показати, чого ми добилися і в якому напрямку рухаємося, і які є досягнення. Ми спеціально організували все це на вулиці, під відкритим небом, щоб спростити людям доступ до того, що ми тут показуємо. Власне, інтеракція – головна ідея виставки. Отримати можливість самому зрозуміти, як працює ринок технологій і що саме створюють за скляними стінами хай-тек-кластерів. Це звичайна промислова зона, але тут не знайдеш заводів та фабрик. Усі компанії і сфери хай-теку. До прикладу, у цій будівлі розташована компанія, яка винайшла технологію розпізнавання облич. В Ізраїлі проживає менше 1% населення планети, але близько 20% інвестицій у високі технології приходять сюди. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Хто чому у Штатах штурмує секретну базу «Зона 51», як невезуча черепаха стала кумиром скейтерів та чи стане секс поза шлюбом злочином в Індонезії? Про це та іншим далі в нашому огляді. Щонайменше 12 загиблих та 5 поранених внаслідок вибуху на заході Іраку. Невідомі підірвали мікроавтобус поблизу пропускного пункту до Кербали, священного міста для мусульман-шиїтів. Поки що жодна з терористичних організацій відповідальність за вибух не взяла. Місце інциденту оточили, ведеться розслідування. У Єгипті масові протести. 5 людей заарештовані. Люди вимагають відставки президента Абделя Фатаха Аль-Сісі. Лідера країни звинувачують у корупції та порушенні прав людей. Акції проходять в столиці Каїрі та по всій країні. Поліція розганяла мітингувальників сльозогінним газом. 75 осіб приїхали штурмувати військову базу зони 51 у пустелі Невада у США. Люди хочуть визволити прибульців, яких, на їхню думку, там утримує американська влада. Жартівливий флешмоб привернув увагу мільйонів користувачів в інтернеті. Утім, поліції не до жартів. Правоохоронці пообіцяли застосовувати силу та зброю до порушників. Наразі затримано лише 2 людей. Ще тисячі вирішили влаштувати у навколишніх з базою містах фестивалі, присвячені флешмобу. Смертельний рецепт. У Китаї одна дівчина загинула, інша із серйозними опіками. Так завершилася спроба приготувати попкорн за рецептом відомої місцевої блогерки. Дівчата готували кукурудзу у консервній банці і підливали алкоголь, щоб вона краще прогрілася. Утім, несподівано все вибухнуло. Авторка рецепту провину не визнає. Каже, такого не радила. Втім, погодилася виплатити сім'ям компенсації. Польські магазини зобов'язали віддавати непродані продукти бідним. Відповідний закон ухвалив Сейм. На благодійність віддаватимуть товари, у яких закінчується термін придатності або пошкоджено упаковки. Перші роки нововведення торкнеться лише великих супермаркетів, а потім і дрібних торгових точок. За відмову підприємці платитимуть великі штрафи. Влада Індонезії хоче законодавчо заборонити позашлюбний секс та одностатеві стосунки. Відповідні поправки збираються внести до Кримінального кодексу країни. Занепокоєння вже висловили правові організації, які назвали це порушенням прав людини. Зміни мають розглянути наступного тижня. Попередньо усі партії вже дали свою згоду на їх ухвалення. Черепаха-скейтер Хелікс – незвичний домашній улюбленець американця. Рептилія народилася з вадою задніх кінцівок. Тваринку хотіли приспати, але Ренді Бетц приклеїв колеса від фінгерборда до панцера Хелікса. Тепер він пересувається самотужки. Хелікс вже став зіркою інтернету та скейтерів. Зображення черепашки вже з'явилося на футболках та навіть татуюваннях. А під час вихідних син Бетца навчає Хелікса кататися на дошці. Різдво Пресвятої Богородиці відзначає сьогодні православні християни. Це одне з найбільших свят і перше у церковному колі. На святкову службу до Києво-Печерської лаври сьогодні прийшли сотні прочан. В народі вважають, що у день Різдва Діви Марії розпочинається осінь. Сьогодні Господь по молитвах святих і праведних богатів Якима і Анни дає нам велику радість, утіху, тому що народжується Божа Матір, яка уведе в світ спасіння, тобто народить Христа Спасителя. Ми сьогодні дякуємо Богу за таку милість велику, і я б хотів би звернутися до сьогодні до батьків, які мають діток. Старайтеся молитись, старайтесь навчати. Сьогодні Іоаким і Анна лишаються тої презренної неправди, яка була в єврейському народі. Тому що батьки, які не мали дітей, вони мали поношення, казали, що вони великі грішники, що їм Господь не дав насліддя. Але ж молитва їхня,
їхні труди призвали до їхньої сім'ї і для всього світу Боже благословення зі святом і храни вас усіх Господь. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.